СБУ викрила російську агентуру, до якої входили посадовці Кабміну і Торгово-промислової палати України. Агентурна мережа ФСБ вела розвідувальну підривну діяльність в органах влади. Щоб знешкодити її, контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію. У результаті в Києві було затримано завідувача відділу секретаріату Кабміну і керівника однієї з дирекцій ТПП. Працював на посаді головного спеціаліста, а з вересня 2019 року на посаді заступника завідувачого відділу Департаменту з питань безпеки, оборони, діяльності органів юстиції та запобігання корупції. В листопаді 2015 року був завербований ФСБ Росії з позивним спочатку Кирєєв, потім канатоходець. Працював в торгово-промисловій палаті, починаючи з жовтня 2014 року, починаючи з травня 2021 року, працював на посаді директора дирекції по роботі з бізнесом, органом державної влади та регіональними ТПП. Був завербований співробітниками ФСБ Росії в березні 2016 року. Ці посадовці передавали ворогу різну розвідінформацію. Від стану обороноздатності до облаштування держкордону та персональних даних українських правоохоронців. Зрадники робили це не безкоштовно. Російські куратори платили їм за інформацію від 2 до 15 тисяч доларів США за завдання. Суми залежали від рівня таємності і важливості зібраних даних. Співробітництво відбувалося з корисних мотивів, і за цей період я отримав 33 тисячі доларів. Я отримав грошові кошти у сумі 27 тисяч доларів США. Як встановила СБУ, урядовця завербували у 2012 році під час подорожі в Росію. Це зробили два кадрові співробітники ФСБ. З цієї поїздки чиновник повернувся вже маючи оперативний псевдонім, мобільний телефон для зв'язку та завдання збирати таємну інформацію, яка циркулює в Кабміні. Секретні документи зловмисник або роздруковував, або фотографував і зберігав на флешці. А для передачі файлів домовлявся через закритий телеграм-канал про зустріч зі своїм зв'язковим, одним із працівників торгово-промислової палати. Того теж завербували у Москві співробітники 5-ї служби ФСБ. Роздруковував, потім фотографував на мобільний телефон. І з телефона переносив на мікро-СД. В середньому там десь, мабуть, 300 документів. Зараз. Тобто в рік за ці приблизно? Ну, мабуть, 3000, 3500. Свій інструктаж співробітник ТПП отримував згодом у тимчасово окупованому Сімферополі. СБУ ідентифікувала одного з тих, хто готував його як агента. Це представник 5-ї служби ФСБ Юрій Вадаласкій. Схема передачі розвідданих працювала так. Урядовець передавав їх зв'язківцю з ТПП, а той – далі в Росію через зашифровані канали зв'язку. Я мав отримувати інформацію від Анатолія і передавати її відповідним чином через телефонні, наданий телефон, якому було відповідне програмне забезпечення. Мені було сказано працювати через цю програму. Винагороду зв'язковий отримував під час особистих зустрічей із кураторами. Вони відбувалися в Криму чи у третіх країнах. У мене було 9 зустрічей. Яка періодичність була? І хто визначав дату? Вони, звісно. Ви яким чином відлаштовувалися? Їх відряджували? Ні, я брав відпустку. Брали відпустку? Да. Які це країни? Я повідомив. Це був Україна, Крим. І це був Туреччина, Туреччина і Кіпр. Ну і Москва. Зазвичай ФСБ платила йому за двох. А вже в Києві він розподіляв гроші, паралельно він займався підбором інших кандидатів для вербування. Наразі слідчі СБУ повідомили обом зловмисникам про підозру у вчиненні злочину за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада. Суд обрав їм міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.